Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про ефективну і неефективну комунікацію, а також про діджиталізацію. В нашій студії директорка Дніпровського центру соціальних досліджень Анна Колохіна. Вітаю вас. Вітаю. Анна Колохіна – голова правління Дніпровського центру соціальних досліджень, регіональний координатор експертної мережі «ЮПЛЕН» у Дніпропетровській та Запорізькій області, громадський діяч. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю соціолог. З листопада 2018 року співголова Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Працює у сфері дослідження реформування систем надання адміністративних та соціальних послуг, проблеми законодавчого регулювання публічних консультацій, а також проблеми впровадження загальної адміністративної процедури в Україні. Хобі – вирощування домашніх квітів. Анно, ще раз рада вітати в нашій студії. То хочеться до вас з останніх новин, так, з запитаннями. Що за даними Київського міжнародного інституту соціології, от нещодавно побачили рейтинги «Слуги народу», які впали дуже. І зараз вони складають десь 21%. Будь ласка, прокоментуйте. Це, в принципі, очікуване. Так, хочу зазначити, що це дослідження, воно проводилося до подій в Нових Санжарах, тобто ми маємо розуміти, що це ті рейтинги, які, скажімо так, були сформовані ще до цих подій, які відбувалися на Полтавщині. В принципі, це було очікувано, тому що така в нас вже є традиція, що на початку або каденції, так, або на початку роботи там уряду, парламенту, президента, вони мають високі очікування, тому вони мають високі рейтинги, які потім знижуються. Так? Тобто це, в принципі, є такий тренд, який насправді поки що жодній команді не вдавалося переломити. Люди чекають чуда якогось, так, від влади, так, тому, мабуть, рейтинг проблема. Проблема в тому, що і, по-перше, надвисокі очікування, по-друге, є, скажімо так, ті обіцянки, які важко виконати, так, але які дуже так щедро роздаються на початку. Але також я вбачаю це ще і в тому, що на сьогоднішній день у нас не вирішена оця головна проблема, яка є сьогодні і темою нашої з вами розмови, яка стосується комунікації і влади, і суспільства. Так? Тобто, якщо ми будемо аналізувати, власне, події останніх 16 років, почнемо ще з помаранчевого Майдану, так, який відбувся, тобто вже тоді була сформульована оця вимога дослухання, так, до того, що думають люди, власне, те, що їм болить, і вирішення тих нагальних питань, які їх турбують більш за все. Ми бачимо, що і в 2014 році Революція Гідності показала те саме. Тобто люди, не маючи такого, я скажу, фідбеку, так, від тих, кого вони обирають, да, вони обрали, власне, і вдалися до тих рішучих дій, які ми всі були свідками, так, того, що відбувалося. От нещодавні події, які були у Нових Санжарах, ще раз воно показує те, що комунікація в нас чомусь не налагоджується. Тобто, взагалі, просто з цією командою, з командою «Слуги народу» були дуже великі такі очікування. Я розумію, чому вони отримали такі високі і показники довіри як результати виборів, так? Тому що
ну, скажімо так, на певному етапі от і передвиборчої кампанії Володимира Зеленського, власне, коли вже були парламентські вибори, ми побачили трошки нові способи комунікації. Тобто це було багато продуктів, які поширювались через соціальні мережі. Так, Ютуб транслював такі невеличкі ролики, воно це все було ще і в Інстаграмі. Тобто застосування таких соціальних мереж десь на певному етапі виникло таке відчуття, виникало так у людей, що, ну, в принципі, ось воно, це реальне наближення. Ось вона добра, ефективна комунікація. Так, ти можеш писати президенту в месенджер, і, в принципі, там навіть є якісь відповіді, і люди очікували, що, ну, власне їх нарешті почують, так? Отой лозунг, який був у кампанії Януковича в 2010 році на президентських виборах, він вигаданий був американськими політтехнологами, почую кожного. В принципі, це є от те саме несправджене бажання, яке, власне, і призводить і до розчарувань, і до падіння рейтингів політиків, так, і, власне, до таких масових заворушень і масового такого висловлення свого невдоволення, обурення там відношенням до себе або ну, тої ситуації, яка склалася. І ми розуміємо, що ну, головним чином проблема в тому, що нема комунікації. От, до речі, ми, наприклад, можемо розглянути ситуацію в Нових Санжарах, так? Так. Щодо провальної комунікації на тему коронавірусу. Як було, ми знаємо, так? А як це мало бути? Хоча і часу було достатньо. От, може, ви прокоментуєте, розкажете, як повинна була діяти влада, ну, так, щоб не відбулося те, що відбулося. Ну, дати такий, знаєте, 100% дієвий рецепт, мабуть, важко. Але от що стосується комунікації, ми маємо розуміти, що прийшовши до влади, використання стандартних форм співпраці, які були до цього, на кшталт розповсюдження прес-релізів або публікації якихось таких, як журналісти кажуть, паркетних новин там на урядовому порталі, на урядових комунікаційних майданчиках, так, воно, в принципі, не справило враження. Чому? Тому що люди на сьогоднішній день головним чином отримують інформацію з двох джерел. Перше – це телебачення, друге джерело – це соціальні мережі. Ми розуміємо, що інформація в соціальних мережах, вона навіть от, що за швидкістю, вона поширюється набагато сильніше. Справа просто в тому, що дуже багато було інформації щодо коронавірусу, і люди цікавилися, і були передруки певних західних видань, так, ну, тому що це, слава Богу, поки що не є проблемою в Україні, то з цим стикнулися інші країни, які вибудовують там певні свої роботи по захисту громадян і по роботі з тими, хто вже інфікований, так, задля того, щоб, ну, стримати розвиток цієї епідемії. Але тим не менш не було тих продуктів, які би, ну, скажімо так, які би вироблялися, контент, який би вироблявся всередині України, так? Який би пояснював. Тобто, коли люди дивилися по телебаченню, як в Ухані за одну добу вибудовують цілу лікарню. Тобто, порівнюючи з тим, що відбувається в нашій країні, вони розуміли, що по суті, якщо така біда до нас прийде, у нас навряд чи хтось буде. Побудує. Так? Інше питання, що насправді, що стосується от інфекційної безпеки, у нас достатньо потужна свого часу була епідеміологічна служба, у нас є фахівці, які з цим працюють, лікарі-інфекціоністи, так? У нас є інфекційні лікарні. Насправді ми країна, яка вже третє десятиліття виборює епідемію туберкульозу і інших інфекційних соціально небезпечних хвороб. Тобто, в принципі, я думаю, що можна було би задіяти задля того, щоб, ну, пояснити просто цей порядок дій, тобто, що це буде, а не нагнітати ситуацію, не казати про те, що, ну, ми розглядаємо декілька місць, де можна буде розташувати людей, але ми вам не скажемо, де це і як це. Тобто, починається пліткарство, так, ми розуміємо, що виток інформації, він стався,
ну, я думаю, що, скоріш за все, через лікарів. Тобто вони перші, хто дізнався, що до них там привезуть цих евакуйованих. Другий момент – це те, що не пояснювали, що жоден з цих громадян України, він не є інфікованим. І це, ну, здорові люди, які мають просто побути в обсервації у той рекомендований 14-денний період, для того, щоб так унеможливити, так і знизити всі ці ризики. Тобто, от на цьому етапі можна було би розвивати цю кампанію. І головне, що є, ми ж розуміємо, що з того, що людина чує, вона не так багато усвідомлює інформації і запам'ятовує. Тобто це, ну, 5-10%. І я розумію, що ці меседжі, вони мали би бути з певною періодичністю. Це, по-перше, видаватися так, ну, задля того, щоб було повторення певної інформації. А те друге, чим не займалася жодна влада, і, власне, от від цього потім посадовці наші страждають дуже-дуже сильно. Вони не аналізують той контент, який взагалі просто шириться в інформаційному просторі. Якби в нас був, ну, певний моніторинг та оцінка оперативна того, що відбувається, то було б зрозуміло, ну, як запобігти, так, або вибудувати таку комунікаційну стратегію, яка б змогла би знизити всі ці ризики. В принципі, що стосується неурядових аналітичних інституцій, то вже от конфлікт, який виник у Санжарах, вже був проаналізований, тобто з чого почалося, з яких повідомлень, хто, власне, якими словами, так і вчинками призвів до того, що от у Санжарах відбулося те, що відбулося. Ця робота має проводитися на рівні, в тому числі, урядових структур. Якщо урядові структури не можуть забезпечити таку роботу, її, в принципі, можна віддати на аутсорс. У нас багато є… Але ось цій потрібна співпраця. Безумовно. У нас є неурядові аналітичні центри, які, власне, спеціалізуються на аналізі медіасередовища, так, і тому, що відбувається… Інститут масової інформації, наскільки я знаю. Так, інститут масової інформації, Інтерньюз. У нас є аналітичний центр «Тексти». Багато. Насправді в нас, ну, вистачає, скажімо так, достатньо фахових організацій, які б могли це робити. Я вже не кажу про те, що у нас є і комерційні структури зараз, які також працюють в цьому полі. І у нас є і піар-агенції, і інвент-агенції. Так? Тобто, от… Я працюю в неурядовому секторі, я працюю в аналітичній інституції. От зараз ми якраз завершили дослідження, воно ще от буквально буде опубліковане. І дивилися на те, як розповсюджують, власне, свої публікації, свою аналітику неурядові аналітичні центри в Україні, через чим вони користуються. Тобто, окрім того, що в них там у кожного є сайти, вони також активно просувають свій контент у соціальних мережах. Так. І от подивившись на все це, з одного боку ти бачиш лідерів, бачиш аутсайдерів, але коли дивишся і намагаєшся проаналізувати, чому у лідерів це все так на достатньо високому рівні розвинути, ти бачиш, що принаймні, ну, десь половина штату аналітичного центру складають люди, які працюють в сфері комунікацій. Це тот менеджер, який буде займатися контентом у соціальних мережах. Це відеографи, це фотографи, це штатні журналісти, це редактори. Тобто ми розуміємо, що в наш вік інформатизації, так, глобалізації взагалі інформаційного простору, активного застосування всіх оцих діджиталізаційних процесів, так, потрібно також відповідати цим вимогам часу. І в тому числі і урядові інституції, і органи місцевого самоврядування мають також активно використовувати ці інструменти. Оце було друге. І третій момент – це все ж таки потрібно вибудовувати, шукати механізми, як вибудувати комунікацію з мешканцями. Насправді, от у нас сьогодні йде, не сьогодні, ну вже декілька років, але дуже успішно йде реформа децентралізації. Реформа децентралізації, вона призводить до того, що у нас організуються, скажімо так, ну, достатньо компактні за чисельністю громади, так, в яких, в принципі, побудувати комунікацію між обраними, так, і тими, хто обирають, ну, в принципі, достатньо легко, так?
І тим більше, що локальність, вона обмежує кількість проблем і так далі. От в ситуації з Новими Санжарами, яка була ситуація? Є міська голова, яка готова була відповісти на питання мешканців, і, власне, до неї люди приходили, і, власне, вона могла би їх заспокоїти, тому що має певний авторитет в своїй громаді. Але вона була не поінформована. Тобто вона навіть не мала інформації? Вона не мала інформації, вона намагалась її отримати на рівні району, на рівні області, їй ніхто не відповідав на всі ці питання. І тому оце все воно сприяло тому, що навіть міська голова не знає, що буде відбуватися і чому на вулицю приїхали БТРи. Тобто виникла от та сама, скажімо так, реакція, ну, достатньо вона така інстинктивна, я би так сказала. Інстинктивна, так. Але вона зрозуміла, якщо навіть голова не знає, що буде відбуватися. Це те, що, що вона сказала. Я просто до чого веду, про те, що я розумію, що президент не може почути кожного. І прем'єр-міністр цього не може зробити, і міністр охорони здоров'я. Їм потрібно це робити. Нас багато, нас... За останніми, да, так, підрахунками, які були призведені, там, ну, майже там 40 мільйонів, в принципі, достатньо оптимістична цифра, вже не 50, але тим не менш нас ще достатньо багато. Тобто ми маємо розуміти, як в такій великій країні з таким громадським запитом на комунікацію з владою, як взагалі просто вибудувати цей процес. І тут от реформа децентралізації, міські голови, органи місцевого самоврядування змогли би, власне, і бути тим самим от комунікаційним таким містком, так, і так, каналом передачі інформації. До речі, ми ж розуміємо, що і в соціальних мережах, і в медіа відбувається певне спотворення інформації, нібито пояснює, що одним чином люди розуміють якось по-іншому, це є ще особливості сприйняття, а тут було б живе спілкування. І, власне, оцим не можна нехтувати. Розробити таку комунікацію, тобто зберегши напрямок децентралізації подальшої, але вибудувати, так, от таку, скажімо так, я не кажу, що підзвітність, але тим не менш, ну, певну модель взаємодії в плані комунікації, то я думаю, що оце, можливо, і був би той вихід, ну, з тих ситуацій, які є. Тим більше, що в нас таких конфліктів дуже багато, тобто до цього були Нові Санжари, на Дніпропетровщині в січні місяці перекривали дорогу представники об'єднаних територіальних громад, які б також були незгодні з тим рішенням, яке їм зверху спустили, що їх мають до когось там приєднати. Тобто ці моменти, вони будуть виникати постійно, потрібно просто розуміти, як цьому запобігти, як їх вирішувати, якщо вже є. До речі, ось нещодавно, так, але вже місяць тому, в Дніпрі відбулася дискусія з вашої участі на тему «Держава в смартфоні. Суспільне благо чи маніпуляція?». Так. Розкажіть, на що акцентували і що в результаті цієї дискусії, так? Так, ну, це наше, вже наше бачення того, як будувати комунікацію, бо є ще один спосіб, так, донести думку громадян до можновладців, це робота громадських організацій, робота неурядових аналітичних центрів, задля того, щоб зрозуміти, ну, які є побоювання, які, власне, є проблеми, які є думки у громаді, задля того, щоб їх, скажімо так, зрозуміти, так, зрозуміти той порядок денний, який на сьогодні є в громаді у мешканців, у пересічних. І ми зробили цей захід спільно з нашим регіональним представництвом Міжнародного фонду відродження. Я так розумію, туди були запрошені звичайні громадяни Дніпра? Так, ми запрошували звичайних громадян. У нас, ну, приблизно там близько 40 осіб. Це ті, хто прийшли. Ми широко анонсували цей захід. Знову ж таки, користувалися і соціальними мережами, і, власне, тими засобами комунікації, які в нас є. Це електронні розсилки, це телефонні дзвінки. Ми більше орієнтувалися от зі свого боку на громадських активістів для того, щоб запросити спікерів, так, от які в нас були. В принципі, можна сказати, що от коли ми казали про тему, були розмови про тему держави в смартфоні, більше фокусувалися на питанні безпеки.
І, власне, це те питання, яке на сьогоднішній день воно турбує кожного мешканця буквально у кожній сфері нашого повсякденного життя. Просто що стосується застосунку Дія, як він розроблявся, власне, які були проблеми вже під час експлуатації. Є певні застереження з боку представників IT-спільноти, які працюють в сфері кібербезпеки. Тобто є багато питань, на які ми не можемо зараз знайти відповіді. Є достатньо обережне ставлення, тому що ми розуміємо, що це персональні дані. І, ну, власне, і до цього вже були витоки, і вони були з урядових порталів. Так? Тобто, ми побачили, що тут є певні проблеми. Але те, що ще хотілося б зазначити, окрім цього всього, тобто ми зараз просто дивимося на таку верхівку айсбергу, коли ми просто кажемо про надання послуг, насправді ідея була класна. І дійсно, коли і президент, і представники «Слуги народу», вони казали про проблеми людей, вони дуже чітко їх артикулювали про те, що люди втомилися стояти в чергах для того, щоб отримати якісь довідки, для того, щоб отримати певні послуги від держави. І що дійсно на це витрачається багато зусиль – моральних, матеріальних, часових. І тому це питання потрібно вирішувати. І як вирішення, так, як було, результат, як результат вони запропонували зразу концепцію цієї держави в смартфоні і, власне, державного порталу, мобільного застосунку, як це все буде працювати. Ідея гарна, і проблема сформульована дуже, дуже вдало і дуже чітко. Дійсно, у людей це велике роздратування викликає. Але от спосіб реалізації і, власне, те, з чого почали, воно не призвело до бажаного ефекту, щоб люди перестали отримувати довідки, перестали стояти в чергах, так, і взагалі, от, щоб припинився, щоб власне отримання послуг в державі у нас було достатньо прозорим, чітким і дуже обмеженим в часі процесом. Так, прийшов, зробив і отримав. Чому так відбулося? Тому що не була пророблена робота, яка стосувалася, скажімо так, внутрішніх процесів. На сьогоднішній день, як би ми не хотіли, щоб у нас, скажімо так, все було механізовано або цифровізовано, цю роботу по наданню послуг виконують люди. Посадовці органів місцевого самоврядування і працівники органів виконавчої влади. Тобто всі документи, все, що передається, воно все це обробляється досі вручну. В цих процесах обробки там є багато зауважень, експертна спільнота їх висувала. Дуже хотілося б, щоб були єдині критерії взагалі надання послуг державі, щоб не було так, що в одному міністерстві це роблять так або ну, у структурах міністерських, так, в іншому ще в інший спосіб і так далі. Тобто це все визиває хаос. От на сьогоднішній день те, що ми бачимо, хоча і обіцяв нам наш міністр Федорів, що цифровізації хаосу не буде, вона відбувається зараз. Бо... Чи не дублює сайт iGov зараз державу в смартфоні? Застосунок Дія, ну, і не застосунок, а сайт Дії. Насправді, якщо подивитися на ті веб-ресурси, які є в доступі, якими зараз вже можуть користуватися громадяни, то окрім порталу iGov, у нас є ще державний портал надання адміністративних послуг, у нас є, от зараз розробляється цей застосунок Дія. В принципі, я вам хочу сказати, що всі оці от три названі сайти, вони мають однакову структуру. То, в принципі, вони подібні один до одного, тобто навіть інтерфейси і от, принципи користування, там вони збігаються. Є ще інша ситуація, у нас є ще центри надання адміністративних послуг, і кожен з них вже, ну, принаймні, це стосується всіх, без винятку, ЦНАПів, які працюють у великих містах, так, ну, до 100 тисяч, та навіть до 30 тисяч населення, в принципі, всі мають або сторінку на сайті виконкому, мають
має ЦНАП, або власний вже сайт має ЦНАП, і деякі ЦНАПи в нас вже розробляють в тому числі і власні мобільні застосунки. Навіть так. Так, у Кривому Розі це вже все є. Воно працює, і там є електронні кабінети, де людина може подивитися, як швидко буде виконуватися її послуга, де вона може отримати всю інформацію про цю послугу, де вона може в режимі онлайн записатися в чергу задля того, щоб не витрачати свій власний час, так стоячи там і очікуючи. Тобто, в принципі, ми бачимо, що на сьогоднішній день є дуже багато цих ресурсів, через які люди, ну, люди можуть отримати ці послуги. Я не можу сказати, що на сьогоднішній день от вже запускається, окрім застосунку, сайт Дія в дослідну таку експлуатацію, він зараз тестується активно, що він буде надавати певні такі послуги, які до цього не надавалися. Вони всі надаються. Інше питання, як це все буде взаємопов'язане. Бо знову ж таки, ми маємо розуміти, що в плані послуг у нас є муніципальні послуги, у нас є ті послуги, які делеговані місцевим органам виконавчої влади. Це, от, власне, різні види допомог, це операції з реєстрами нерухомості, це реєстрація бізнесу, це все вже є, воно працює вже багато років. Але є ще ті послуги, які надають органи виконавчої влади, це те, що стосується паспортних послуг, це водійські права оформлення транспортних засобів, це послуги реєстрації актів цивільного стану, це що, ну, найпопулярніше — народження, смерть, одруження, розлучення, так? Тобто всі ці послуги. І тут от у виконавчих органів влади є яка модель може бути. Вони можуть надавати ці послуги або напряму, або вони можуть її надавати через центр надання адміністративних послуг. Тобто тут є взаємодія. В центрі надання адміністративних послуг люди отримують документи, ну, працівники, так, і так, передають їх, власне, до тих установ, де вони вже обробляються, і там вже, ну, власне, формується результат. Ми бачимо, що уряд зараз у нас дуже-дуже цікавиться тим, що відбувається в центрах надання адміністративних послуг, намагається якось ще втрутитися в це питання. Тим не менш, це є питання органів місцевого самоврядування. Чи буде там якась певна конфліктність, ми ще на це подивимося. Але, тим не менш, хотілося б, щоб, скажімо так, була певна уніфікація місця отримання цих послуг. Про це свідчить і європейська практика, і взагалі досвід розвитку ЦНАПів в Україні. Він показує, що це, скажімо так, реформа адміністративних послуг – це одна з найдинамічніших реформ. Вона, в принципі, почалася там в 2012-2013 році, так, більш-менш активно. На сьогоднішній день ми маємо дуже високі результати. Тобто люди, які отримують послуги в ЦНАП, вони, в принципі, ну, близько 90% вони задоволені тими послугами, які вони отримують. Тобто це можна впроваджувати і далі. Так, згідно. А от щодо технічної спроможності українців і готовності України до електронного урядування. Я так розумію, що дуже невеличка, так, технічна можливість, ну, невелика, так би мовити, десь 50% лише мають смартфони. Ну, за результатами, які були рік тому, 55% володіла смартфонами. Ну, знову ж таки, так, ми можемо казати, що рівень володіння, так, цими гаджетами в нашій країні ще не настільки високий, задля того, щоб там, ну, наприклад, у тій же самій Південній Кореї, там 94% людей мають смартфони. Трошки нижча цифра, наприклад, у Ізраїлі. Хоча оцей показник 55%, він трошки нижчий, ніж середній по європейським країнам. Тобто, в принципі, ми бачимо, що казати про те, що просто Україна бідна і громадяни бідні, не можуть дозволити собі смартфон, ми бачимо, що в європейських країнах також люди, в принципі, не поспішають користуватися цим всім. Тому тут питання полягає просто в тому, що, ну, завжди має бути, скажімо так, альтернатива. Тобто, повинен бути і ЦНАП. Так, повністю перейти на отримання послуг електронним в електронному вигляді, ну, ми ще дуже далекі від цього. Тим більше, що, власне, і сам уряд обіцяє оцифрувати лише 20% загальної кількості послуг, і це показник на 2024 рік.
Тобто ми розуміємо, що найближчі 4-5 років ми маємо ще працювати за старими схемами, ну і знову ж таки зробити мобільний застосунок, як вже показала практика, не важко. У нас є IT-компанії, які можуть дуже добре це все зробити. Але навести порядок в реєстрах державних, ну це вже така справа, вона на роки. І тому цю роботу вже мають робити ті люди, які працюють в Міністерстві цифровізації. Дуже вам дякую за розмову. Я нагадаю, що в нашій студії була директорка Дніпровського центру соціальних досліджень Анна Колохіна. На все добре!